Олександр Михельсон, і це мій відеоблог на відеотеці, який я сьогодні почну, можливо, трішечки здалеку, але постараюсь бути стислим. Річ у тім, що зараз я в основному працюю вдома, і у мене фоном працює телевізор. Як правило, це який-небудь науково-популярний телеканал. І я пам'ятаю одну цікаву річ. На наших телеканалах такого направлення, про західні цього поки що ще не скажеш, зараз з'являється дуже багато, я б сказав, квазінаукового і навіть квазі-інформаційного трешу, який дуже зачіпає, як мені здається, маса читачів. Ну, це логічно припустити, бо інакше б, напевно, його там так багато не було, цього продукту. Але який одночасно не тримається ніякої логіки елементарних знань. Я думаю, ті, хто на таке натикався в ефірі, розуміють, про що я. Всі ці дослідження літаючих тарілок, таємниць Всесвіту, походження смаженої кукурудзи від іншопланетян, які створили людство. Конкретно таку програму я побачив сьогодні, саме на вітчизняному каналі. І от мені так запало в око, якщо можна так висловитись, те, що подібні речі, вони створені насправді, як це не дивно, зовсім за тими ж канонами, за тими ж конструкціями, за якими робиться політична пропаганда. Вам пропонується теза, яка може виглядати спірною, вона навіть часто подається як дещо сенсаційне і, можливо, сумнівне, але потім вас починають підводити до думки, яка зводиться до того, що мало що трапляється на світі. От цей фільм про кукурузу від іншопланетян. Це смішно звучить, але це яскравий приклад. Він починається з елементарної тези, як давні люди могли здогадатися до термічної обробки їжі. Як вони могли до цього додуматися. Нам важко це припустити. Так само, як нам важко уявити, як людина могла сама додуматися, умовно кажучи, до колеса або до лука. І от на основі цього, в принципі, банального роздуму вибудовується ціла величезна сага, ціла супертеорія, яка подається ніби під сумнівом. Можливо, це не так, але деякі вчені вважають, деякі фахівці припускають, деякі аналітики погоджуються. Все, що нагадує нам так звані сенсаційні політичні пропагандистські програми на наших каналах. Дуже багато, до речі, цього продукту квазі-наукового змісту приходить з Росії. Це не тому, що з Росії приходить суцільне зло, чи росіяни якісь менш розумні, ніж, скажімо, ми. Це в першу чергу тому, що там розвинутіша медіасфера і виробництво таких кінофільмів. Вона розвинутіша кількісно, в першу чергу, це більше ресурсів. Вона розвинутіша якісно в плані використання цих маніпулятивних прийомів. Але це не той розвиток, який можна було б назвати прогресом, чи не так. І дуже цікавий нюанс водночас у тому, що от саме в Росії навіть ці програми, нібито не політичного характеру, теж досить давно використовуються в пропаганді. Один з прикладів, який буквально розірвав мене ще років два тому, це була програма, де доводилося, що американці, аби поставити Росію на коліна, як завжди, як вони люблять це робити в виконанні російського телебачення, готують космічні польоти на Юпітер. Адже Юпітер, як відомо, складається, точніше, атмосфера складається з газу метану. І от американці будуть космічними кораблями возити на Землю метан, підриваючи могутність Газпрому. Тобто ці дурниці, які розповідаються на повному серйозі, вони можуть мати ефект, коли вони йдуть досить великим потоком. А вони йдуть. Дуже печально, що такі речі приходять і до нас. Особливо зараз, коли ми боремося з прямою пропагандою, але дедалі більше з'являється на наших каналах от таких от непрямих речей. І щоб не говорити тільки про квазінаукові програми, які все-таки не так багато, напевно, глядачів спостерігають регулярно, я б хотів би от на ґрунті цього спостереження зробити узагальнюючий висновок. Висновок цей дуже простий. Коли вам повідомляють факт, або те, що подається як факт, ваша справа вірити йому чи ні. Принаймні теоретично факт можна перевірити. Але бережіться, коли вам задають питання і самі ж на нього відповідають, роблячи це так, ніби це ви
доходити висновку на основі поданої вам інформації, інформації. Як це не парадоксально, можливо, звучить на перший погляд, більше довіряйте якимсь безапеляційним твердженням, яке можна прийняти чи відкинути, і значно менше довіряйте чи не довіряйте взагалі тим, хто нібито пропонує вам подумати самим. Таке от моє побажання сьогоднішнього блогу.